Рідкісні та цінні видання представила бібліотека імені Короленка спеціально до Дня читання книжок, який відзначається 6 вересня. Фонд бібліотеки налічує близько 800 тисяч видань, 17 тисяч з них є рідкісними. І кращі видання, прижиттєві видання науковців, письменників, громадських діячів. Також входять книги періоду Другої світової війни, книги велетні, книги мініатюри, книги нетипові, такі як гравійовані в шкіряних оправах. Найстаріша книжка «Зеркало света» видана у 1787-му. Є такі, які вражають своїми розмірами. Наприклад, видання «Фауст» важить понад 8 кілограмів. Кожна книга унікальна по-своєму, зважаючи на її вік, на те, скільком людям вона прослужила, скільки людей поколінь протримало її в руках. Вражає своєю монументальністю Фауст Гете. І хочу показати 1889 року видання за перекладом Олександра Фейта. Дані видання не можна знайти у відкритому доступі інтернету, але можна почитати у електронній бібліотеці. Така форма подання інформації стала дуже популярна, особливо під час карантину. Щороку бібліотека імені Короленка приймала до 30 тисяч відвідувачів. Але у зв'язку з пандемією торік кількість відвідувачів зменшилася майже до 10 тисяч. Родзинкою нашого сайту є електронна бібліотека, яку в бібліотеці ми ведемо з 2010 року. Починали все на власному ентузіазмі, на техніці, яка є у нас під рукою, на звичайних сканерах. Відвідувачів сайту у нас кожним роком все більше і більше. На відміну від дорослих, маленьких відвідувачів у бібліотеці не поменшало. На Чернігівщині дітлахів активно залучають до читання друкованих книжок. В бібліотеці для дітей імені Олександра Довженка є книжки, які розраховані на будь-який вік – від 6 місяців до 16 років. Читачів я б не сказала, що їх зменшується, оскільки коли приходять до нас перший раз, екскурсію проводимо з маленькими дітьми, садочок, це приватні літні табори, перші, другі класи, то ми проводимо їм екскурсію, проводимо інтерактивні ігри для того, щоб привернути увагу до книжки. У цьому році дитяча бібліотека отримала 510 книжок від Українського інституту книги. У дітей та підлітків найбільшим попитом користується фентезі. На поличках видніються затерті книжки Гаррі Поттера, їх беруть найчастіше. У нас є окремі полички, там, де дітки підходять, вони знають, що саме ця і далі. І також Гаррі Поттер користується популярністю. Це безперечно, потім вже йдуть детективи і шкільні пригоди, повісті. У вік сучасних технологій хтось надає перевагу електронному варіанту, а хтось залишається прихильником друкованих книжок. Всі форми зручні, дивлячись для чого. Більше друковані, тому що для зору краще, але якщо треба якась мобільність, то електронний вид також допомагає. Мені більше подобається паперовий варіант, тому що книгу можна взяти з собою, вона не розрядиться в будь-який момент. Жодна електронна там якась система не замінить усього живого спілкування з книжкою, гортання сторінок, просто відчуття якогось такого поліграфічного запаху. Думки чернігівців щодо вибору формату різняться, але поєднує їх одне – любов до читання.